Вітаю, товариство! Сьогодні ми печемо паску за автентичним оригінальним рецептом 18 століття. Відомо нам із так званого рецептника Івана Куляпки, лубенського полковника. А прочитаємо його в оцій свіжій книжечці Олексія Сокірка «Кулінарна мандрівка Гетьманщини». Дуже раджу вам її прочитати і купити. Ви можете придбати її в видавництві «Темпора». Я думаю, ми лишимо опис під відео, ну і пряме посилання. Отже, читаємо вміщений тут рецепт паски. Паску учинять так надобно. Мука, щоб хороша була, поставить з полдня медову, а як закипить, запарити висівки, щоб гаразд обмочилися і висолодували. А коли простигнуть, в то время розвести з теплим медом і висипать дрожжей певних. Як зійде, процідить на сито, як время учинять, когда до утренней зазвонять, дві склянки жутків, а пол склянки маста чистого, холодного, теплого, четверту долю, надобно більше запарить, дві склянки, перше розбить жилтками, а після запарить і висипать шафрану, рідко вчинять, не очень густо, а когда зійде, кореня висипать, сахару, галки, кориці толченої, замісить, якщо схотіть, зараз скачати чи трошки подождать, а поки місь зайде ріденько, що лучше, ежелі зараз покачать замісивши. Цей рецепт написаний досить незрозумілою для сучасника нас з вами мовою, одначе ми спробуємо, орієнтуючись на цей рецепт, зготувати оригінальну паску 18 століття. Для цього нам потрібно борошно, пшеничні висівки, мед звичайний, дрожжі, ми візьмемо львівські дрожжі, потім звичайне вершкове масло будь-якої фірми, будь-якої контори, будь-якій упаковці, два яйці, шафран в наш час дістати достатньо важко, тому ми обійдемось без нього. Одначе ми візьмемо цукор, корицю і, як тут написано, галку, тобто мускатний горіх. Ми його теж досить дрібно потовчимо. Все це у нас буде в оригінальних маленьких посудинках, чашечках, кварточках і тому подібне. Окрім того, ми будемо використовувати ринку, таку посудину з ручкою. В ній ми топимо масло і смалець. На першому етапі того, що ми робимо, ми підігріваємо мед. В оригінальному рецепті написано, що він має бути засипаний висівками, а висівки мають обмочитись і висолодувались. Відповідно, ми заливаємо в дерев'яні ночі. В даному нашому випадку це така братина для того, щоб пити всім колективом якесь хмільне вино, водки чи інші алкогольні трунки. Але зараз ми тут будемо місити тісто. В ній ми замішуємо з медом висівки і чекаємо 2 години, поки вони, як написано в рецепті, обмочаться і висолодуються. Наступним етапом є створення опари. Опару Іван Куляпка називає запарою, але ймовірно це одне і те ж саме. Ми, звісно, що будемо трошки змінювати певні процедури, наскільки це ми розуміємо зараз із даного тексту. Тому туди ми додаємо 2 яйці і топлене масло вершкове. Потім додаємо ще борошна, розмішуємо і чекаємо, поки воно зійде на теплу місць. Наступним етапом ми в кринці топимо смалець, а поки топиться смалець, ми розмішуємо тісто, яке в нас зійшло, з різноманітними
спеціями. В даному випадку у нас є цукор. Він дорогий, тому ми використаємо досить небагато. Товчений корінь кориці і товчений мускатний горіх. Все це замішується в тісті. Отак, достатньо грубенько. І потім ми дістаємо наступні посудини. Вони у нас відомі як пасківники. Це от такі от посудинки, схожі на сучасні горщики для квітів. Ці зроблені в опішні. Ми змащуємо їх смальцем, який ми розтопили, достатньо так густо. І потім всі змащені смальцем пасківники кладемо тісто. Чекаємо іще певний час, я чекав 4 години, для того, щоб воно зійшло. Тут треба наголосити на тому, що висівки і мед далеко не найкраще середовище для того, щоб там жили львівські дріжджі. Тому росте воно досить повільно. І це досить дивно для сучасної людини, яка робить таким чином дріжджеве тісто, використовуючи мед і висівки. Воно у нас трошки сходить і після чого відправляється в духовку або піч. Печеться воно 30-40 хвилин, дістаємо і ріжемо. Як бачимо, воно начебто нормально пропеклось, воно не гливке, але достатньо таке масивне і тяжке тісто. Отже, товариство, ми з вами згодували паску. Що найбільш цікаве із нашого сьогоднішнього експерименту і досліду? По-перше, мені здається, що бачучи і читаючи такі документи, у нас не має виникати питань стосовно того, це все-таки паска чи куліч. Сучасники 18 століття чітко говорили про те, що паска – це саме щось подібне до хлібу, така сама річ, яку ми готуємо досі. Тому ми бачимо абсолютно подібну до сучасного типу паску. Хіба що вона не така солодка, оскільки там обмаль цукру, а її смакові акценти мають бути здійснені за допомогою кориці, шафрану та мускатного горіху. Але це досить смачно, хоча не так солодко, як звикли ми, люди, баловані великою кількістю цукру. Отже, печіть паску. Пам'ятайте, що це наш елемент народної традиції, і Христос воскрес, якщо ви святкуєте. До побачення!